Тож до нашої студії завітали засновник конкурсу «Королева Побужжя» Руслан Нерода та «Королева Побужжя 2018» володарка цього звання Руслана Бурба. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Вітаємо справжню королеву в нашій студії! Ні, Руслани! Так, дійсно, два тиски у нас сьогодні в ефірі. Русланочка, та ще королева. Мені потрібно було сісти поміж вас, бажання б загадала. Стати наступною королевою? Да, так, точно. Так, там подарунки дають, чи добрі подарунки. До речі, про подаруночки. Руслана, розповідай. Стала королевою, що отримала? Головний приз був 10 тисяч гривень. І титул звання королева Побужжя. І я отримала корону. Корону бачимо. Тяжко не помітити корону. Насправді я дуже щаслива, і я не очікувала, що я саме буду переможницею цього конкурсу, тому що кожна дівчина була достойна цього звання. І в мене море емоцій. Це неперевершені почуття. Руслане, до вас як до засновника конкурсу, до організатора, питання, чому саме Руслана стала переможницею, можливо, чому саме її кандидатура так вподобалась членам журі? Ну, якщо вспомнити прошлий конкурс, то у нас була взагалі дуже напряжена ситуація в журі, коли ми приймали рішення. Ми там чуть не подрались, тому що в прошлий раз у кожного члена журі була своя кандидатура, свій варіант. В цей раз, ну, практично єдиногласно. Всі називали її номер. И причем первым, ну, обычно называют там, ну, я вот выбираю из трех девочек, там, такая-такая, ее номер всегда называли первым. Поэтому... Чем же она вас так сдобывала? Ну, я ж был не только на конкурсе, я и смотрел за репетициями, как вообще девочки развиваются, как они учатся всему. И, конечно, когда Руслана выходила на сцену даже на репетициях, ну, она просто, у нее такая подача, она плыла, вот эта улыбка затмевала всех остальных. Поэтому... Королева, она навіть у будні дні королева. Есть такое, да, вот она отличается, конечно, от всех девушек. И поэтому все сразу, я думал, интересно, в зале все заметят, ну, вот что у нее такая вот подача прям есть. Харизма. Харизма, да, и в зале все заметят. Які були критерії, за чим відбирали все-таки королеву і віце-міс? Ну, я могу только за себя сказать. Я-то отбирал, как я смотрел по ходу всех тренировок, репетиций. А у жюри, ну, у каждого, конечно, свой критерий красоты. И... Я так розумію, дивилися не тільки на красу, а ще на якісь інші дані. Ну, звісно, оцінювали ж всі конкурси і всі виходи були різні, спортивні, і українські, і в купальниках. Поэтому оценивали все, и, ну, раз пришли к такому единогласному мнению, то, значит, Руслана у нас действительно самая лучшая. Щоб не було плутанини, будемо звертатись, ваша величність. Ваша величність, а розкажіть же нам, як ви готувались до цього конкурсу, до цієї перемоги, можливо, якісь секрети для ваших наступниць? Насправді я не готувалась, я тільки хотіла, от у мене була ціль, це отримати якісь емоції. Тобто це вже перемога над собою, якщо я туди пішла. До цього я приймала участь у творчих конкурсах, але не в конкурсах краси. Це перший ваш конкурс? Так. Да. І коли я пройшла на кастингу, і я телефоную мамі і говорю: «Мамо, я пройшла на кастинг краси, мама». Така, все, ну, все, потрібно приймати участь. Це, точно. Це останній момент, це таке буде тільки раз в житті. Тому я я просто хотіла отримати задоволення. Якщо цього отримаєш задоволення, то все буде гаразд. А чи є бажання тепер ось приймати участь у ще таких подібних конкурсах, можливо, якийсь зріз там? Насправді я дуже боялась приймати участь в цьому конкурсі. У мене були і сльози. Це, ну, а тепер є стимул працювати. Угу. Коли ти зрозумів, що ти був найкращий серед найкращих, то є стимул. Тобто тепер все-таки ти будеш рухатися там трішки далі, так. Приймати участь в ще більш таких серйозніших конкурсах. Так, так.
Для тобто нашої королеви, як вона сказала, ще головними були емоції. Для того, щоб... Я думаю, головною емоцією і те, за чим слідкували усі шанувальники конкурсу «Королева побужжя», це те, як Холостяк обирав собі даму серця. Ой. За це всі вболівали, всі чекали фіналу конкурсу, коли ж це буде. І дійсно несподіванкою стало те, що не тільки стала королевою, але й сподобалось Холостяку, він обрав саме тебе. Розкажи нам, будь ласка, про це. Так, ми бачилися з Холостяком ще при знайомстві. Коли ми знайомились, я була справжньою кішкою. У мене була роль кішки. І насправді ми зараз спілкуємось. Ми знаємо, що у вас навіть побачення було. Було побачення, але ми спілкуємось, мені дуже подобається з ним спілкуватись. Він дуже такий гарний співзрозмовник. Ну, приємна людина, тому... А чи можуть наші миколаївці сподіватися на бурхливе кохання між Холостяком та королевою? Час покаже. Я не можу нічого сказати. Залишимо невеличку інтригу. Я думаю, у наступних ефірах ми дізнаємось. Королева з нами поділиться. А я пропоную вам, глядачі, подивитися про першу зустріч Холостяка із конкурсантками та переможницею. Здравствуйте. Добрий день. А Даша Токарская тут живет? Даша, ты тут живе, а ты кто? А я Сережа Сегида из Николаева. Городский, значит. Подивимся, что ты можешь. Ну что, принимайте работу. Да, бачу, ты хозяйновитый. О, помпушки с чесночком. Так меня еще никто не встречал. Ну а теперь мой обещанный борщ. Ми бачимо, нелегким був шлях Холостяка, але дізналися поза лаштунками тільки що, що наша Вікторія за борщ також готова була б і сніг вимітати, і готувати, все готова. Ти ось за борщ на що ще готова? Здала мене. Здала тебе повністю. І не одна. Ось, бачиш, Іночко, я не одна ось така. Цілий отряд буде сніг вигрібати за борщ. Чи можемо ми сподіватися, що у наступних конкурсах і засновник конкурсу також буде отак знайомитись з конкурсантками і сніг їм вигрібати, і допомагати по хазяйству? Я думаю, що вряд ли. Шкода, шкода. Я думала піти все-таки в конкурсантки, а тепер розчарували, ви мене розчарували. Тому що тоді вже точно жена вигонит мене з дому. Якщо в цей раз ще все добре, то в наступний раз вже прийдеться мені жити віддільно. Ось щодо так продовження наступного конкурсу, чи можуть очікувати миколаївські дівчата, то і не тільки миколаївські, ми знаємо, що географія конкурсу розширюється, що наступного року також зможуть спробувати себе у конкурсі «Королева побужжя». Звісно, ми не тільки будемо кожен рік проводити, ми постійно розширяємо і географію, і саме мероприятие. І ви ж знаєте, що конкурс – це не тільки саме мероприятие і підготовка к нему. Це потім ще й будуть различные социальные проекты, благотворительные. Так что, Руслана, готовься, будем выезжать и к деткам. А ось, до речі, в усіх конкурсах «Королеви краси» впродовж року виконують певну місію. Чи буде якась місія у Руслани? Обязательно, конечно. Ну, прошлая победительница «Королевы побужья» очень много участвовала раз в социальных проектах. Угу. То есть мы часто с ней там ездили и по приютам, и, ну, выполняли ту самую функцию королевы побужья. То есть это не только ты стала самой красивой, это ты фактически работа. Ой, ваша величність, а ось щодо роботи, завжди носиш з собою корону? Завжди в короні і вдома, і по хазяйству, і на навчання? Чи, можливо, тільки вже по якимось заходам? Тільки по заходам. А вдома корону не міряєш, а одягла і ходиш така, я знаю королеву.
Іноді буває, от за ці два дні у мене таке було. А пам'ятаєш свої перші емоції, коли ти перемогла, коли сказали саме твоє ім'я? Насправді, коли сказали, що переможеться номер два, я спочатку... Це я? Хто ж це номер два? Хто номер два? Тому що я забула свій номер. Потім зрозуміла, що це я, і я виходжу на сцену, до Руслана на нагородження, і розумію, що це насправді, і чи, у мене було, це сон чи ні? Давай згадаємо, як це було у наступному відео. Русланочка, те, чого ти досягла, дійсно варте уваги. Не кожна дівчина стає королевою краси на першому ж своєму конкурсі. Що б ти могла побажати миколаївським дівчатам, не тільки учасницям конкурсу, а й звичайним дівчатам з районів, з міста, про те, як відчувати себе королевою щодня? Тому що нам сказали, що ти дійсно справжня королева навіть у будні дні. Я бажаю впевненості, тому що я була не впевнена в собі. І до цього часу я не розуміла, що це таке, справжня впевненість. Після цього конкурсу я насправді прийняла те, що я гарна, те, що я королева. Бажаю тільки успіху і щоб все у них, найкраще. Хай рухається тільки вперед. Пане Руслане, а що ви можете побажати дівчатам нашого міста, і не тільки нашого міста, взагалі українкам, для того, щоб вони відчували себе справжніми красунями? Саме головне – це залишатися собою. Тому що ми всі думаємо, що красотка або королева – це прям якась особлива красота дівчина. Але коли ми знайомимося з учасницями, то вони всі, кожна з них по-своєму королева. У каждой есть свои сильные и слабые стороны. Я хочу, чтобы девочки все понимали, что неважно, там, может быть, у них не самая идеальная внешность и фигура, но я думаю, что каждая девушка имеет какую-то классную, особенную черту и может стать королевой. Ось так, Іночко, бачиш, не тільки потрібно бути стрункою, як сказали. Тому якщо я їм борщика і піду на конкурс, то все буде добре. Що ж, я беру з тебе слово, Вікторія, що наступного року ти братимеш участь у Королеві Побужжя 2019. Зачекайте до мене. Тож, можете все ж таки брати дружину і їхати на борщик. Дякуємо нашим ранковим гостям за позитивний настрій, за дійсно таку позитивну тему, за те, що створюєте такі події у нашому місті та області, які важливі для кожної з нас, для дівчаток, дійсно відчути себе королевою. А нашій королеві, вашій величності, ми бажаємо успіхів у подальшому, не один ще конкурс перемогти. І дійсно, найголовніше – це жіноче щастя, ось щоб воно у вас було. Дякую.